Над реалізацією проєкту працюють 10 працівників архіву. Оператори сканеру Вадим Постовийтенко та Олесь Томок оцифровують світлини. За один робочий день хлопці разом сканують до 120 фото. Від початку проєкту вже близько 1000 штук. Оцифровка фото вона проходить досить таки швидко, але є деякі затримки. Це, наприклад, потрібно постійно витягати негативи з конвертів, тобто це займає час. Крім того, деякі негативи вони можуть бути недобре обрізані, і тому потрібно підрізати їх трішки для того, щоб вони помістилися в планшетці. Після цього потрібно завантажити сам сканер, тобто поставити всі планшетки, коли вони повністю наповнені негативами, поставити їх в сканер. Після цього подивитися на самі негативи, щоб вони нормально стояли, щоб не було ніяких зазорів. Після цього треба подивитись, щоб сам комп'ютер і сканер розпізнали негативи, і лише після цього ми їх скануємо. Після того, як ми їх дістаємо, ми перейменовуємо кадр в номер одиниці зберігання. Вадим Постовийтенко говорить, зараз оцифровують фото 1963-1964 років. Дуже багато є саме, наприклад, з відкриттів деяких місць, тобто, наприклад, той же стадіон «Авангард», є навіть знаменитості, які Радянського Союзу, тобто, які зображені на цих негативах. Олесь Томак розповідає, що тепер архівні світлини стануть доступніші для людей. Ці фото можуть потім замовляти люди, які будуть приходити до архіву. І якщо це, наприклад, комусь потрібно буде, це фото їх батьків чи дідусів, які працювали на певній посаді. Завідувачка сектору інформаційних технологій Оксана Котляр контролює процес оцифровування плівки. Ми всі працюємо в перчатках, тому що не можна залишати відбитки пальців так, на фотонегативі, бо він буде зіпсований і ми в майбутньому не зможемо його ніяк більше проявити. А ще фотонегатив оброблений спеціальним розчином, який є дуже шкідливим. Тобто, якщо він потрапляє на шкіру, може бути висип. Обробляли для того, щоб вони як можна довше прожили. Тобто, не зіпсувались, не розсипалися. Ви ж бачите, вже стільки років, а вони всі ціленькі. З відеоплівками працює інженер оцифровування кінодокументів Вадим Кірчев. Говорить, це повільний процес. Ось ці коробочки беремо в хранилище. В кожній коробочці храниться десь 5. От 5 до 10 роликів. За 2 тижні я переклеїв тільки 16 коробок, от це приблизно 4 години оцифровки. За 2 тижні оцифровано 6 телевізійних сюжетів, відзнятих у 1960 році. Це 15 хвилин відеоматеріалу. Система дуже проста. Проєктор, оптична система в виді призми куба, камера, цифровий магнітофон, пульт і телевізор. От пішло зображення. Світ виключить, коли з екрану знімають. Директорка Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченко говорить, в рамках проєкту оцифрують 736 відеоматеріалів та 12 тисяч фотонегативів. Ця катушка, кругляшок цей, це одиниця зберігання, а на ній може бути записано кілька сюжетів. І оцей сюжет, він буде одиниця обліку. А фото – це 12 тисяч найменувань негативів, тому що ви бачили, що в кожному конверті 2, 3, 4, тобто один, якби один сюжет ми беремо, і ми порахували, що це 12 тисяч конвертів. Оцифрованими матеріалами архіва зможуть користуватися різні цільові групи, говорить Лариса Левченко. Насамперед, це і можуть бути і органи державної влади, місцевого самоврядування, і це можуть бути університети, це можуть бути бібліотеки. Ще одна група користувачів – це наша телерадіокомпанія, не обов'язково державна, так, тепер уже суспільне телебачення, але і всі інші, от, хто буде зацікавлений в цьому всьому. Це можуть бути тележурналісти або кіностудії з інших, загалом з України. Проєкт триватиме до 31 жовтня 2019 року, після чого оцифровані фото та відеоматеріали опублікують на офіційному сайті Державного архіву Миколаївської області. Оригінали документів також зберігатимуться в архіві. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.